Вітаю вас в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про інцидент, який стався на вулиці Шмідта, коли водій вантажівки зніс електроопору. В нашій студії начальниця відділу Організації безпеки дорожнього руху Галина Андрієва та начальник енергогосподарства комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Анатолій Плескач. Анатолій Плескач, начальник енергогосподарства комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». Закінчив Дніпровський національний університет залізничного транспорту імені академіка Всеволода Лазаряна. За спеціальністю – інженер-електромеханік. Хобі – музика, електронні саморобки, шахи. Життєве кредо – цінуй те, що маєш, але не зупиняйся на досягнутому. Галина Андрієва, начальниця відділу Організації безпеки дорожнього руху комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». Закінчила Рівненський національний університет водного господарства та природокористування. Хобі – волонтерство та подорожі. Життєве кредо – людина відображається у своїх вчинках. Анатолію, Галино, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Доброго дня. Ми ж сьогодні зібралися, щоб обговорити власне інцидент, так, який стався на вулиці Шмідта, коли вантажівка зачепила електроопору і рух транспорту саме вчора паралізовано було деякий час. А от, власне, ми зараз можемо подивитись на фотографіях, що відбувалось. Нам запустять їх на екрані, і після цього вже якраз і обговоримо ситуацію. Так? От я так розумію, що це перше питання до Галини. Взагалі, прокоментуйте цю ситуацію, так, з падінням електроопори на центральній вулиці. Як ви вже сказали, це трапилось вчора, 8 лютого, близько 12-ї години, на перехресті проспекта Дмитра Яворницького та вулиці Шмідта автомобілем марки «Рено» було скоєно наїзд на елемент контактної мережі, огороджування знаком аварійної установки світоотражаючими елементами, внаслідок чого нахилилася контактна опора та впала на автобус марки «Вольво», внаслідок чого автобус був пошкоджений та пошкоджена трамвайно-тролейбусна мережа в даному перехресті. Постраждалих при даній події немає. Дуже добре, що постраждалих немає. А скажіть, будь ласка, от власне в такому місті, там, де дуже багато і автівок, і постійно такий рух транспорту, слава Богу, що немає ніяких постраждалих, але от ми на фотографіях бачимо вже там, де автобус, так, на автобус впала ось ця опора, і тієї вантажівки вже немає, яка, власне, порушила ось цей елемент. На фотографіях, можливо, її не видно, але на водія автомобіля було складено протокол про адміністративне порушення, і вона знаходилась там доволі такий тривалий час. Тобто хто був задіяний? Я так розумію, одразу сповістили ваше комунальне підприємство, а потім вже патрульна поліція і доєдналися інші. Ну, тобто хто був задіяним взагалі в ліквідації ось цього інциденту, цієї аварійної ситуації? Для ліквідації даної пригоди були задіяні не тільки служби нашого підприємства КП «Дніпровський електротранспорт», але й інші комунальні підприємства, комунікації яких розташовані на даному перехресті, також патрульна поліція міста Дніпро. Зрозуміло. Я так розумію, що відповідальність за ось такі взагалі контактні опори – це саме енергогосподарство комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». І Анатолій, як представник, може розповісти взагалі, ну, як і чому сталася така ситуація. Ну, зрозуміло, що вантажівка, але там, хто перевіряє, ну, ми потім вже про це поговоримо, саме, власне, ці опори. Так, да, ця опора знаходиться на балансі підприємства КП «Дніпровський електротранспорт». Безпосередньо оглядом і експлуатацією, так скажемо, цих опор, ну, не тільки опор, а взагалі елементів контактної мережі, займається енергогосподарство.
Ну, по вчорашньому випадку я хочу сказати, що тут чомусь всі вважають, що опора знаходилася в аварійному стані. Це не так. Ну, просто була перевищена нагрузка, яку опора може витримати. Ну, за рахунок того, що... Да, вона була нагружена контактною мережею, ну, згідно проєкту, там розраховується це навантаження. І ну, там має вона якийсь додатковий запас міцності, але цей запас був перевищен, коли ця вантажівка наїхала на елемент, який був не в габариті. Тобто, якби ніхто не наїхав, то, власне, все було б добре, якби і опора продовжувала стояти. Якби вже туди, на це місце пригоди, виїхала аварійна бригада, вона б устранила це пошкодження, і рух би був пущений. А так, як склалась така ситуація, ну, це дуже складна поломка, так скажемо. Воно зв'язано, що дуже великий рух транспорту на цьому перехресті, пішоходи. І поки не приїхала патрульна поліція, ми там нічого не могли робити. Коли вже поліція перекрила рух, направила транспорт в другі сторони, тоді ми вже почали ліквідовувати ці наслідки. І патрульній поліції, власне, треба було скласти протокол і да, ми чекали, вирішити, ми чекали, поки проїздить це все заміри. Там. Патрульна поліція займалась оформленням матеріалу дорожньо-транспортної пригоди за участю автомобіля Рено. На це потрібен час із-за цього. А скільки часу взагалі, власне, було перекрито рух саме по цій частині проспекту? Для аварійно-відновлюваних робіт нашим підприємством було витрачено близько 4 годин. І 2 години патрульна поліція займалася оформленням матеріалу по дорожньо-транспортній пригоді. Зрозуміло. А яким чином взагалі, от, хто перший повідомив про цю ситуацію? І кому повідомив? І як, власне, от, можливо, у вас є якась така мережа, там, де... Ну, хтось одне КП повідомляє, і всі розуміють, що треба, так би мовити, їхати і займатися саме ліквідацією цієї аварійної ситуації. У нас на підприємстві є оперативно-диспетчерський центр служби руху, до якого надходить будь-яка інформація, пошкодження контактної мережі, ДТП, вся інформація надходить туди. І таким чином вже фахівці по напрямку затримок руху дають розпорядження. Тобто такий собі комунікаційний відділ, куди вся інформація стікається, а вони вже залучають. Викликають так? Фахівців. По направленню там, тут проблеми. От, на дану пригоду була визвана аварійна бригада контактної мережі, і які займалися ліквідацією наслідків цієї аварії. Анатолію, а взагалі, от ви кажете, аварійна бригада контактної мережі, вона складається з кількох людей, це, напевно, не одна команда, ну, так, спеціалістів, а їх декілька. Розкажіть, будь ласка, про цю службу. Ну, в енергогосподарстві у нас 4 зміни, які працюють цілодобово. І в кожній зміні у нас по 3 аварійні машини. І ну, цілодобово. 3 машини в день і 3 машини в ніч. І скільки людей, яка команда, власне, в цій машині виїжджає? Бригада, вона складається менш, ніж з 2 чоловік. Ну, це електромонтери. Ну, і якщо якісь дуже складні аварії, то ми залучаємо ще додатково людей. Тобто, ну, десь близько 10-12 чоловік. Зрозуміло. Анатолію, а взагалі, от... саме енергогосподарство, воно наскільки велике, яка команда працює, скільки в штаті? 173 чоловіка, ну, людини, тобто у нас і жінки працюють, і чоловіки. Ну, ми ж не тільки контактною мережею займаємося, у нас ще є цех тягових підстанцій, в нашому місті їх 39, вони розташовані ну, на всіх районах міста. Також у нас є кабельна мережа, електролабораторія. Тобто дуже таке велике у нас підприємство. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от, власне, контактні опори, скільки їх взагалі в місті? І от яким чином ви перевіряєте їх? І яким чином складаєте, наприклад, графік ремонту чи ось?
Да. На даний час на балансі підприємства знаходиться близько 11 тисяч опор. Вони там бувають металеві, залізобетонні. Є у нас методика спеціальна, за допомогою якої ми визначаємо стан опори. Тобто там підлягає вона заміні чи не підлягає, тобто, чи вона здатна вона нести нагрузку, чи її потрібно міняти. Значить, оглядаються вони згідно графіка, який складається ежегодно. Ну, десь 3-4 рази на рік. Це теж аварійною службою з цією, про яку ви розповідали? Да. Вся контактна мережа у нас поділена на дільниці. Ці дільниці вони закріплені за майстрами, і майстри оглядають всі елементи контактної мережі, ну, не тільки опори. Сюди входить і контактний провод, і тросові розтяжки, кронштейни, спецчастини. Тобто це сумісна така мережа, так, і для трамваїв, і для тролейбусів, для електротранспорту міста. Так. Зрозуміло. А в Анатолію, от ще хочеться спитати, дивлячись на фотографії, які ми переглядали на початку програми, там ось ця власне опора, і під нею, коли йшлися роботи, я так розумію, попередні, то там якийсь такий смітник. Це чи смітник дійсно там поряд стояв, і він опрокинувся, і тому це сміття, чи це, ну, взагалі там Смітник там був кучка така не розтаявшого снігу, воно казалось, як таке щось, чи земля, чи ж мусор якийсь. І, власне, в самій опорі, там, ну, у нас, знаєте, які мешканці. Добропорядні. Да, вони там так, туди, на жаль. Де є куди щось засунути, обов'язково туди хтось щось засуне. Так, це дуже прикро, що так стається, ви знаєте. Я навіть зі своєю дитиною, коли йду, і вона, дивлячись на сміття, яке викинути на вулиці, просто посеред вулиці, каже: "Мамо, хто ж це?" Зараз мені кажеться, що нема проблем там з смітниками. Так, я з вами згодна, в Дніпрі взагалі достатньо. Ці питання, вроді, вирішуються. Ну, але так. Ми не можемо бути відповідальними за кожного, звісно. Також саме я ж хочу ще нагадати, що помимо того, що засовують, вони ще й клеять на опори якісь там об'яви, афіші. До речі, нещодавно ми теж в цій студії розмовляли стосовно проєкту «Чистий Дніпро», там, де от, власне, обривали, знімали ось ці наклейки всі. На жаль, нам приходиться оце все устраняти. Тобто цим займаєтесь також ви, так? Так, як опори на нашому балансі. Тобто, ну, я не можу сказати, що конкретно енергогосподарство цим займається. Все КП «Дніпровський електротранспорт» періодично виходить на такі от суботи. На рейди, можна так сказати, чищувальні. Чистимо опори. Галино, от, власне, якщо про все КП, от Анатолій розповів про те, чим займається енергогосподарство комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт», а ви можете взагалі розповісти, ну, перелік таких функцій самого КП «Дніпровський електротранспорт»? Основний напрямок нашої роботи – це перевезення пасажирів на маршрутах міста. Ми займаємося цим кожен день, і це основна із задач нашого підприємства. Зрозуміло. Тобто, взагалі, всі перевезення – це маршрутки, це автобуси, це трамваї, тролейбуси. Електротранспорт. Електротранспорт. Трамваї, тролейбуси, які прямують по вулицям міста, маршрутах міста. А за рахунок от, власне, останніх новин, коли електротранспорт замінюється на більш новий і інколи, ну, так би мовити, не обов'язково підключатися до мережі електро і можуть рухатися, так би мовити, без електромережі. Власне, ну, у вас, напевно, якісь зміни в організаційній діяльності теж відбуваються через такі, можна так сказати, оновлювальні. Дійсно. Нові автобуси, новий електротранспорт. Електротранспорт. Дійсно, на теперішній час оновився в нас
транспорту, саме тролейбуси. Також маємо нові маршрути, це на Придніпровськ. Да, в енергогосподарстві також зміни відбуваються. Да. Ці тролейбуси, які з автономним ходом, вони потребують заряду. Електрозаряду. Да, так. І така зарядна станція, вона розташована в Придніпровську, на конечниці, в зупинці. І енергогосподарство обслуговує її. Тобто, як такої контактної мережі немає до самого масиву Придніпровська, але така інфраструктура там збудована. Вже налагоджена. Да. А взагалі, чи знаєте, можливо, там надалі також будуть змінювати електротранспорт та поступово в Дніпрі, от, власне, до цих нових технологій, можливо, будуть з'являтися ще станції? Це, може, питання не до нас, але наскільки я таке чув в планах, що були такі у нас проекти, щоб до аеропорту пустити такий тролейбус з автономним ходом, ну, щоб контактну мережу не строїти, бо це дуже дорого. Потім Подгородні туди, щось планувалось так, наскільки я пам'ятаю. Тобто можна нові маршрути створити так, для того, щоб було значить зручніше дніпрянам добиратися власне до якихось віддалених. Да, наскільки воно буде реалізовано чи ні, я вам не скажу, як але скоро в планах було таке. Да. Зрозуміло. Як ми вже почали говорити стосовно інциденту на вулиці Шмідта, то зараз там поставлено тимчасову опору. Як швидко далі планується її замінити і да, скільки часу на це потрібно? На даний час там повністю відновлений рух електротранспорту. Зараз встановлена тимчасова опора, яка підтримує контактну мережу, ну, до того моменту, поки буде встановлена нова. Ну, ми вже почали роботи. Тобто, я думаю, що до кінця цієї неділі вже там буде все налагоджено. Я сьогодні, власне, була в цьому місці, теж бачила, що світлофори працюють добре, але є команда, яка, власне, там щось робить. Так. Ремонтує, напевно. А скажіть, будь ласка, Анатолію, а взагалі, як відбувається, наприклад, заміна опор? Можливо, у вас є якийсь перелік тих опор, які потребують ремонту? І як швидко ви реагуєте? І чи є можливість, власне, чи фінансується це? І наскільки швидко? Ну, згідно акту, який складається ежегодно, огляду контактної мережі, то у нас є перелік опор, які там потребують заміни, скажімо так. Вони ще не дуже такі, що аварійні там, що її потрібно міняти там срочно. Швидко. Да, вона може там ще постояти, але ми плануємо їх заміну. Ну, якщо так прикинути, то десь в год у нас виходить замінити десь около 50 опор, десь так. Ну, це великий об'єм. Іноді ми навіть залучаємо підрядні організації, які нам допомагають в цьому процесі. Заміна опори, вона підрозуміє в собі це риття котловану, встановлення опори, бетоніровка її і перенесення потім контактної мережі на нову опору і демонтаж старої. Це така от у нас технологія. Зрозуміло. Тобто зазвичай це не так, як відбулося вчора, ні, так? Одна це, опора. Це аварійна ситуація, так, да, це ну, ми завжди бажаємо, щоб такого у нас не траплялося. Так. Це дуже складно навіть контактну мережу відновити після такої аварії. Зрозуміло. Анатолій, а скажіть, будь ласка, взагалі, чи звертаються до вас дніпряни, до комунального підприємства або Галина, до комунального підприємства, чи звертаються дніпряни з повідомленнями про те, що, наприклад, вони побачили якусь ржу, тріщини чи ще щось на контактній опорі і просять її, власне, ну, я так розумію, чи замінити, чи налагодити, чи ну, повернути в гарний стан? Звертаються і дуже часто ми реагуємо на ці зауваження, скарги, і енергогосподарство
працює в цьому напрямку? Без уваження не залишаємо ці звернення. Кожне звернення розглядається. А як часто взагалі звертаються дніпряни стосовно такого питання? Та є навіть у нас статистика на підприємстві. Ну, дуже багато. Іноді буває, що і по два, по три рази на добу. Та звернень дійсно дуже багато. Багато. Ну, не тільки ж про опори. Ви звертаєтеся, там десь комусь не подобається, як звисають якісь проводи, там, дроти з опор, там, або там на деревах. І воно до нас все надходить. Ми зрозуміло. Яким чином найчастіше звертаються? Це письмовим листом, скаргою, заявою? Чи, власне, є можливість, наприклад, зателефонувати? Ну, в основному через гарячу лінію міської ради. Міської да, ради. І там є, я так розумію, що якийсь телефон, на нього телефонують і оставляють там своє повідомлення. І воно до нас потрапляє, і ми реагуємо на це. Оскільки ми будемо викладати цю програму на сайті нашому, то там я, власне, можу додати ось цей телефон гарячої лінії, щоб дніпряни могли у разі необхідності повідомляти. Звертатись, надавати звернення. А скажіть, будь ласка, ви потім оглядаєте, так, власне, інспектуєте ось цю опору? І обов'язково даємо відповідь. Що якісь офіційну там, відповідь офіційну листом, так? Відповідь, да, що якісь там роботи чи провели, чи ці елементи не відносяться до наших, тому ми не маємо можливості там нічого зробити. Ну, ми обов'язково відповідаємо. А, до речі, власне, для того, щоб повідомлення, звернення оформити, то що потрібно, яку інформацію надати? Ну, по-перше, треба ж дати адресу, прив'язку. Якщо є можливість, то номер опори. Всі наші опори пронумеровані. А, до речі, а як подивитись номер? На опорі. На опорі це от номер, так. Власне, там йде якийсь штамп, є, так? Якщо немає на цій опорі, то можна дати там якусь, яка рядом. Ага, тобто, якщо дивишся, ну, і адресу, тобто там вулиця, номер дому. І ну, краще і надавати, напевно, і контакти свої власні, якщо... Да. Ну, там, наскільки я розумію, там є форма, і оператор, який приймає ці всі скарги, він правильні питання задає обов'язково. Зрозуміло, тобто це досить просто відбувається. Да. А скажіть, будь ласка, як швидко ви реагуєте, відповідаєте, я так розумію, якщо якась така аварійна ситуація? Згідно законодавства, нам дається певний час, щоб відреагувати там. Все залежить від важливості цієї повідомлення. Якщо, наприклад, як вчорашня пригода, то ми... Звісно, всі справи відкладаються всі летять на аварійну інцидент. Якщо це там може трохи потримати, то ми потерпіти, то ми тоді... А, до речі, ви от тільки що розповіли, сказали, що інколи ми відповідаємо, якщо ця опора не на балансі. Да, не належить нам. Опори... В яких ситуаціях от, власне, опори можуть бути не на балансі вашого комунального підприємства? Дуже часто дають такі повідомлення, що там на вулиці, там, де взагалі немає електротранспорту, там якась опора там нахилилась. Ми не виїжджаємо на такі випадки, тому що... Це, звично, не наша опора. Це може бути електромережі там, чи наружне освітлення. Це таке. А давайте ось так визначимо ще раз, так нагадаємо, власне, які контактні опори на балансі вашого комунального підприємства. Ті опори, які задіяні під контактну мережу, трамваю або тролейбус. Обов'язково. На них є якась там... чи оттяжка, чи спецчастина, чи кронштейн, який безпосередньо приймає участь у руху міського електротранспорту, іменно електричного. А якщо, наприклад, наші глядачі подивляться цю програму, зрозуміють, що ця опора не належить до КП «Дніпропетровський електротранспорт»,
Дніпровський, перепрошую, електротранспорт. То, власне, але вона потребує ремонту, і вони це бачать. То, власне, яким чином їм оформити звернення, якщо це, ну, дійсно потребує ремонту? Також гаряча лінія міськради? Також гаряча лінія, там оператор вже він перенаправить туди. Або ми дамо відповідь, що це опора там не наша, а підприємство там «Міськсвітло». А яким чином, наприклад, ви отримали ось такого плана звернення і розумієте, що це, власне, не ваша парафія, так би мовити, а треба переадресувати? Чи є у вас якась така своя власна комунікація, за якою ви можете, так би мовити, це звернення переадресувати там? Да, дійсно, ми підтримуємо зв'язок з нашими комунальними підприємствами, є у нас телефони, і ми обмінюємося інформацією. І за можливості передаємо інформацію. Реагуємо завжди. Галино, скажіть, будь ласка, оскільки, власне, КП займається перевезеннями, напевно, до вас не лише такого плану скарги або звернення надходять. Можливо, такі звернення, як, будь ласка, там, запустіть новий маршрут, от, як ми вже казали, так, в сторону аеропорту або Підгороднього. От такого плану звернення чи надходять, чи ні? Чи це до вас теж? До підприємства звернення надходять різного характеру, в різних напрямках. Ми на всі звернення реагуємо і відповідаємо завжди, і стараємося все робити, що в наших силах. Які запити, можливо, знаєте, найчастіші? Більше маршруток, більше автобусів, частіше, от, я так розумію, ось такого плану. Такого плану теж є звернення дуже багато за останній час, це перенос зупинок. Комусь дуже тяжко йти в одну сторону чи в другу, кожна скарга розглядається і комісійно приймається рішення. Комісійно. Зрозуміло, тобто комісія приймає рішення і вже повідомляєте, власне, заявника. Да. Зрозуміло. Галина Анатоліївна, ще до вас таке останнє питання. Напевно, ваші друзі, знайомі знають, чим ви займаєтесь, знаєте, де ви працюєте. Як часто до вас приходять з такими, знаєте, неформальними, так би мовити, скаргами чи запитами? Ну, будь ласка, там, вирішіть ось це питання. До мене дуже часто звертаються, коли десь не ходить транспорт. Іде якась аварія, от там десь щось оборваний провод, то дуже часто мені телефонують прямо на мій телефон. На особистий? Ну, це завжди буває вже після того, як ми вже про це дізналися там по своїм каналам. Знаємо, працює. Да, і вже зреагували. Зрозуміло. Частенько буває так, що. Дякую вам велике, що ви прийшли сьогодні і розповіли детально, власне, про те, що сталося вчора на вулиці Шмітта, коли водій вантажівки зніс електроопору. Спасибі. Вам дякую. І вам спасибі. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре.